На Закарпатті водій вантажівки збив 15-річного підлітка. Дитина в важкому стані. В селі Януші Барявського району водій вантажівки не впорався з керуванням та здійснив наїзд на 15-річну дитину – велосипедиста. Потерпілий хлопчик наразі перебуває в реанімації. Як з'ясували поліцейські, водій вантажного автомобіля «Вольво», рухаючись по вулиці, здійснив наїзд на дитину, який саме переїжджав дорогу. За фактом автопригоди, слідчі головного управління Національної поліції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Водій вантажного автомобіля «Вольво», рухаючись по вулиці Головній, здійснив наїзд на дитину-велосипедиста, який саме переїжджав дорогу. Внаслідок аварії 15-річного хлопчика з травмами доставили до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Водія транспортного засобу освідчили, і за кермом він перебував тверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик. В ході слідства буде встановлено всі обставини та причини аварії.